Столичні затори на дорогах ледь не зірвали поїздку «Динамо» до Німеччини. Напередодні на киян годину чекав чартер в Борисполі. До Німеччини Мірча Луческу взяв 24 футболістів. От Віталій Боярський в останній момент травмувався і не полетів. Нагадаю, «Баварія» і «Динамо» зіграють завтра на Альянс-арені о 10 вечора. А сьогодні на НСК Олімпійському свій матч проти «Інтера» проведе донецький «Шахтар». Роберто Дедзербі, вочевидь, випустить на поле Майкона, Додо, Трауре та Ісмаїлі, які не грали у матчі прем'єр-ліги проти Вереса. Гірники поразку розпочали виступ у нинішній лізі чемпіонів від «Шерифа», тому сьогодні дуже сподіваються на позитивний результат. Щоправда, взаємини з «Інтером» у «Шахтаря» не дуже теплі. Ми грали 4 рази і жодного не виграли. 3 нічиїх та поразка. Навіть якщо ми зробимо все, що зможемо, це не означає, що ми виграємо. Я кажу, що «Інтер» сильніший, але я також думав, що «Шахтар» сильніший за «Шериф», а в підсумку отримав зовсім інший результат. Всі матчі розпочинаються з 0-0, і це цікаво. Нужно перше це виконати те, що тренерський штаб нам підготував, то, о чому ми договорюємося. І, звісно ж, ще раз повторюсь, нужно бути ментально очень сильными и готовыми к тому, что мы можем играть с такими командами, должны и обязаны. Міланський «Інтер» прибув до України напередодні. На НСК Олімпійському команда «Інзагі» не тренувалася. Гравці та персонал просто прогулялися газоном. А позаймалися міланці вдома. «Інтер», як і «Шахтар», поразку розпочав Лігу чемпіонів. Підопічні Сімони «Інзагі» поступилися «Реалові». Щоправда, після тієї поразки італійці не програють 3 поспіль матчів серії А. Ймовірно, сьогодні на полі з'являться Едін Джеко та Лаутаро Мартінес, які вже повністю оговталися. Про нових травмованих зі штабу «Інтера» інформації не надходило. Я не певен, що це буде вирішальний матч, але точно дуже важливий поєдинок. У «Шахтаря» чудова команда з хорошим тренером. Ми сподіваємося продемонструвати якісний футбол, як це було в суботу в серії А проти «Аталанти». Дебютант ліги, молдовський «Шериф», у першому колі уже створив сенсацію, коли обіграв «Шахтар». Але сьогодні Юрій Вернедуб має проблеми із складом. Автор голу, ворота гірників Момо Янсане травмований, але все ж готується до гри. А от Муса Кіабу поєдинок точно пропустить. До Мадрида не матч проти «Реала», тераспольці поїхали лідерами нашої групи. Щоправда, Юрій Вернедуб тверезо дивиться на речі. Ми не повинні боятися. Уважать, да, но бояться нам не нужно. Результат, как вы сказали, выиграть. Понятно, что любая команда об этом думает, и мы в том числе. Но мы понимаем силу Реал Мадрид. Мы прежде всего хотим достойно выглядеть и показать тем самым хороший результат. Реал у першій грі мінімально ледь подужав «Інтер», але у матчі проти «Шеріфа» все має бути інакше. Цього вікенду вершкові провели невиразний поєдинок в прем'єрі. Нульова нічия з «Вільяреалом» боляче вдарила по самолюбству іспанців. У 7 матчах у всіх турнірах вони забили 22 м'ячі, а в цій грі вперше пішли з поля без голів. Карло Анчелотті дуже розраховує на Каріма Бензема та Вінісіуса Жуніора. Без Олександра Зінченка доведеться вирішувати свої завдання Пепа Гвардіолі. Центральне протистояння ігрового дня Ліги чемпіонів відбудеться в квартеті «Ей» у Парижі. Там зіграють торішні півфіналісти турніру. Місцеве ПСЖ прийматиме «Манчестер Сіті». ПСЖ цього року шокував футбольний світ, коли підписав Ліонеля Месі. У першому турі Ліги чемпіонів аргентинець зіграв за парижан. Але це не допомогло перемогти Брюге 1-1. У чемпіонаті Франції у Лео також справи кепські. Його замінили у матчі з Ліоном, через що ледь не спалахнув скандал. Незадоволений Месі не потиснув руку Почеттіно, що намагалося роздути. Але, як виявилося пізніше, футболіст просто дістав пошкодження. Це піддає загрозі його участь сьогодні в матчі проти Ман-Сіті. А от Ді Марія точно гру пропускає, адже відбуває дискваліфікацію. Вераті з Рамосом не вийдуть на поле через пошкодження. Ман-Сіті стартував в лізі з перемоги. Містяни у суперрезультативному поєдинку розгромили Лейпциг. Німці прогавили на Етіхад 6 м'ячів, але й забили тричі, чим дуже розлютили Гвардіолу. Сьогоднішній матч точно пропустять українець Олександр Зінченко та хавбек Гюндоган. Я не знаю, як зупинити Месі, Неймара та Мбапе. Їм потрібен час, але зазвичай його не дають. Звісно, їхня майстерність не зникла. Багато років кольори ПСЖ захищають видатні футболісти і тренери. Вони домагаються успіху у Франції, а також в Європі. Ми усвідомлюємо, наскільки буде складно, та водночас постараємося перемогти.
У групі «Бі» італійський «Мілан» на Сан-Сіро зустрінеться з мадридським «Атлетіко». У першому матчі ліги «Мілан» поступився «Ліверпулю». А от у серії «А» підопічні «Піолі» ще не програвали. Проблемою може стати переповнений лазарет команди. Не зіграють Ібрагімович, Крунич, Месіас та Бакайоко. Під питанням участь Форенці. У «Атлетіко» справи у примері поки що не дуже. Після 7 турів в активі команди Сімеоне 14 очок і 4-та позиція у турнірці. Додає оптимізму, що в «Атлетіко» всі здорові. Пропустить матч з «Міланом» лише дискваліфікований захисник Савич. У квартеті «Сі» дортмундська «Борусія» приймає лісабонський «Спортінг». Головною проблемою дортмундців сьогодні може стати відсутність Ерлінга Холанда. Найкращий бомбардир і головна зірка команди лікуються від травми. Також під питанням участь Рейни та Ройса. Володимир Кириченко, «Факти ICTV». Даяна Ястремська і Катерина Козлова вийшли до другого кола тенісного турніру в Чикаго з призовим фондом $500,000. Ястремська у першому колі обіграла Ализе Корне 7-5 та 6-1, а Козлова в українському дербі подужала Марту Костюк 6-7, 6-3 та 6-0. Ще одна українка Еліна Світоліна має в Чикаго перший номер посіву і стартує одразу з другого кола проти переможниці пари Анісімова-Голубіч. Чоловіки розпочали турнір в Сан-Дієго. У першому матчі Аслан Карацев вибив зі змагань Федеріко Делбоніса. Це була перша зустріч росіянина та аргентинця в турі і завершилася вона перемогою Карацева. Для цього йому знадобилося всього 85 хвилин і 2 сети – 6-1 та 7-5. І на сам кінець про хокей. Хокейний клуб «Краматорськ» здобув перші очки в 6-му сезоні УХЛ. Напередодні донечани у 4-му турі на виїзді подолали «Білий Барс». Уже на першій хвилині зустрічі Градович вивів «Краматорськ» у лідери. Щоправда, «Барси» доволі швидко відігралися. За кілька хвилин Бородай закинув у відповідь. Після перерви команди продовжили активно шукати щастя біля воріт один одної, але щастило тільки «Краматорську». Гриценко і Таран заклали підвалини першу перемогу в сезоні, а закріпив її Калінічев у 3-му періоді. Тож 4-1 – звитяга Краматорська. В іншому матчі дня столичний «Сокіл» знищив харківський «Рулов-От» 7-0.